за минулий рік на українських автошляхах сталося 54 тисячі дорожньо-транспортних пригод. У них загинуло майже 5 тисяч осіб, із них майже сотня – подолян. Більшість таких смертей стається через порушення правил дорожнього руху. Тому громадські організації міста своїми флешмобами привертатимуть увагу різних учасників руху. Розпочинаємо ініціативи патрульної поліції, західу, безпечний перехід. В темну пору доби одягаємося повністю в чорний колір і не є видними на дорозі. Ми будемо розвивати спеціальні фліптери, флайкери, за допомогою яких водії можуть здалеку побачити пішоходів. Осінь – найнебезпечніша пора року щодо ДТП. Найчастіше вони відбуваються з 5 по 7 вечора в осінні п'ятниці. Мряка і темрява, водії просто не бачать пішоходів, а ті можуть перебігати дорогу у невстановленому місці. Тому у середу студенти Хмельницького національного університету поблизу свого вишу проведуть захід під назвою «На крок ближче до смерті». В четвер ми вже будемо акцентувати увагу на водіях, які сідають за кермом в неквилюючому стані, які перевищують швидкість. І не дотримуються правил дорожнього руху. Завершать тиждень безпеки дорожнього руху у Хмельницькому традиційним автопробігом, присвяченим пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод. Двір колони, 12:00, парковка корегувального шанкру на вулиці Ганчанська, 34, старт колони, 12:45, фініш колони, Майдан Незалежності, місті Хмельницькому, 18:00, початок заходів з 13:00 до 14:00. Усіх хмельничан запрошують приєднатися до вшанування пам'яті жертв ДТП. Наталка Бахамент, Сергій Криштопа, новини телеканал «Ексклюзив».